Зараз, от в мене була конференція в жовтні місяці, 20 жовтня, по сидератах. І я казав колегам, що зараз ера хімізації буде закінчуватись. В Європі вона вже закінчується, там обмеження по азоту. І оці сидеральні покривні культури, внесення органіки, подвійна сидерація, покрив поля з осені до весни наступної, це має всьому цьому сприяти. Накопиченню вологи, поживних речовин і зменшення ерозії. Доброго родючості не додають. Не додають, а ще й знищують. Так. А те, ті інструменти, про які ви розказуєте, це дійсно може впливати не тільки, щоб її зберегти від деградації ґрунту, да? А ще й відтворити родючість. Так. Експеримент, як завжди. Наука каже, озимий ячмінь має слабку кореневу систему, треба під нього розпушити ґрунт, дати йому повітря, ну, дати і тим часом поживу. Тут в нас експеримент, озимий ячмінь після озимої пшениці, без обробітку ґрунту, але з сидиратами. Тут ви вспіли ще й покривні культури? Так, після озимої пшениці ми посіяли сидират, ага. І в сидират, як ви бачите, посіяли напряму, ну не сівалкою прямої сівби, посіяли озимий ячмінь. Тому, ну, будемо бачити. Самий головний бич – це буде падалиця озимої пшениці, звичайно, в озимому ячмені. Хоча був тут раундап перед посівом, але високий покрив не дав нам добитися до... Ну, дуже велика маса була, десь 1.5 метра була суміші. Що ми навіть бачимо, що зараз до метра оці палки мають гірчиці. І ми не добились, тому бачимо, що падалиця озимої пшениці в озимому ячмені. Але на корм піде. Головне спрактикувати, чи ця система буде працювати. Це дуже рідкий випадок, коли озима культура ще сіється по покривним культурам. Обично перед озимами не співаємо, ми кажемо, що покривні культури не розвиваються, нічого не дають, але тут видно, що дають, бо бачите, як вони вже були розвинуті. Ну і по-перше, ми бачимо, почалося кушення в озимого ячменю. Тут пізній посів, тут посів 9 жовтня, але вже 2-3 стебла, бачимо, є. Тобто, ну, закладка урожаю. Дивіться, навіть вегетація вже почалася. Оце погано. Оце для озимого ячменю погано. Це має бути в кінці лютого у нас таке. Але ми маємо вже тиждень часу більше 5 градусів приблизно. І ячмінь почав рости. Ну, це на прогнози, що буде мінус 12, це дуже погано. Да, ситуація нестандартна. Так, нестандартна ситуація. На сонце дуже цікаво виглядає. Бачимо багато пожнивних решток, але ячмін себе чудово почуває. А яку тут посіяно? Тут посіяно 3 мільйони. Тобто коренева теж розвинена, рослина теж от покущена. Ну, ще раз наголошую, пізній посів, бо в нас до 5 жовтня, з 10 вересня майже щодня йшли дощі. А якщо була перерва там 3-4 дні, то ми не встигали знову в поле. І ми почали озимий ячмінь сіяти 9-го, а озиму пшеницю 13 жовтня. А оптимальні строки у вас які? Кінець вересня, 25-28 вересня. То ми, в принципі, майже на 2 тижні запізнилися. Ну, цікаво, що тут буде. А є якийсь контроль, щоб без покривних культур? Ячмінь? Да, ні, тут, на цьому полі немає? Немає, бо було. Все поле було в покривних. Ясно. Було б цікаво ну, порівняти. Ну і дивіться, що ми бачимо. 3 мільйони, ви бачите тут зріджені сходи? Ні. І вони не треба густіше, правильно? Так. Ячмінь ще розкуститься. Французи приїжджали на Тернопільщину, компанія Суфле проводила семінар декілька років тому, і вони позиціонували завжди сіяти покривні культури при будь-яких випадках.
І розказують же ж, от протягом семінару розказують, що треба сіяти, треба сіяти. І не грама, добре вони не кажуть, тільки 30-40 кілограм азоту для швидкого старту покривних культур. Це зрозуміло, це аксіома. Культури. Правильно? Це аксіома. Під покривні культури. Так. А я підійшов в кінці розмови до того спікера і кажу, а як же фосфор і калій ми не вносимо під покривні культури? А він каже, для того ми і використовуємо їх, щоб на фосфорі і калії економити, бо вони нам його вивільняють. Слушна думка, правда? Вони просто доступним його роблять, те, що є в ґрунті. Так, так. Ну, тобто, значить, щось відпадає. Відпадає ця ера хімізації, що, ну, можна не отримувати максимальних врожаїв, але щоб якось триматися на, ну, економічно ефективним, то потрібно це робити. Збагачувати ґрунт, а ґрунт збагатить нас. А не хімізувати поле, знищувати поле. Тепер я розумію, чому дехто написав книжку «Безумство пахаря». Вони знищують поле, знищують ґрунт оранка. На нове поле з покривними культурами. Тут ми їх не приробляли рублячими катками. Тут просто мороз зробив свою справу. Гліфосатом теж не працювали, так? Ні. Гліфосатом будемо працювати перед посівом кукурудзи і сої. Тут суміш теж? Суміш, так. Суфле. Угу. Редька, гірчиця, фацелія, боби, люпин, вика, льон, пелюшка. Бачимо, що вика живе, ага. Але для кукурузи вона проблеми не зробить. Але що ми тут бачимо? Дивіться, не зрушили ґрунт і немає бур'янів. Де бур'ян? Майже немає. От, фіалка, фіалочка маленька, десь там то вика. Ну, нема бур'янів. Тобто покривні культури вам допомагають також і боротися бур'янами? Думаю, що так. По буряках то була інша проблема. Вони займають просто нішу ту, яку б зайняли буряни. Тут просто був щільний покривних сидератів, і тому, ну, бачимо, що бур'янів немає. І не зворушили дисковою бороною. А що буде у вас тут після покривних? Кукурудза прямим посівом. Дивіться, тут знову ми бачимо кормові боби. Які також ви... стрижневий корінь. Ага. Азот також. А, і що я хотів сказати, я планував замість плуга купляти глибокорозпушувач, але познайомився з компанією Суфле, почав сіяти сидеральні культури, і потреба в глибокорозпушувачі до 60 см відпала. Оці культури сидеральні нам розпушують ґрунт стрижневі. І вони прямо йдуть, не завертаються, нічого. Я хочу люпин знайти, не знаю, чи знайду, бо люпин то взагалі він так пронизує ґрунт, що по його відкладеннях інші рослини туди заходять і ще глибше пробивають. Ну і плюс це самий... Це що? Це? Ага. Це редька. Не змерзла. Видно, якийсь підвид, що не змерзає. Бачите, якийсь во змерз, ага. А якийсь во... Ну, бо суміш сортів редьки. Угу. Але що ми бачимо цікавого, пане Михайло, вика. Вика нам не вимерзає. І я ще не знаю, чи не буде проблем в сої з викою. Ну, але в минулому році не було. Вона потім, ну, не має сили росту. Тут, бачите? Ну, воно ще й змерзло, але воно було висотою десь отак, попід груди, тобто 1.5 метра було тут. Так. Тут гарно було, так? Да? Ну, і зараз тут непогано. Мабуть, приємно заходити на поле, коли воно під покривними культурами, так? Це гарніше, ніж коли чорне поле стоїть.
Вже мені так, але раніше мені було навпаки. Так? Ви як наутилер, то ви взагалі це любите. Психологічно, але, да? Так. Важко. Але тут м'якість відчуваєш. Ну, плюс ходи черв'яків, які нам роблять структуру і поживу. Ну, це все тільки, як то кажуть, треба мати муху в носі, щоб тримати цю екосистему під контролем, бо не зробити так, як в буряках мені в цьому році вийшло. Треба мати муху в носі. Так в нас кажуть. Так? Ну, тобто, або мати клепку в голові. Так. Це, як у нас Микола Косолап каже, запустити їжачка в черепну коробку. Бачиш, ну от, то щось да, біля да, того да, все да, крутиться. А тут треба муху в носі мати. Ясно. Бачите, тут, отут ми дійшли до змитого ґрунту. Угу. І оці ґрунти ми повинні лікувати. Ну, я маю на увазі агрономи. Так. Їх в долинці б виорав, а тут не можна. Так, бо, так. Бо той самий гумус, що в 5 сантиметрах, він піде на дно. Так. Але оралися, весь час оралося. Ну, хтось повинен зупинити цей процес. Ну, ми, і, це, да, ми його... Мабуть, ви перший зробили тут, на цій землі, такі нестандартні кроки. Ну, не перший. Мій вчитель, агроном з багаторічним досвідом, пан Петрусенко, дав мені перший поштовх, що землю треба любити і не завжди її орати. Це був перший цвях в мою голову, що не треба орати. Так. Дивіться, дивіться, як орати такі о гори. Так. Важко. І на таких важко, і на таких важко. І нерозумно. І нерозумно. Так. Так що, друзі, те, що я побачив у вас, мене дуже втішило, що є у нас і в Західній Україні, де багато опитів, де всі орють, є люди, які шукають інші шляхи. І, мабуть, це великий приклад для багатьох людей, які думають про родючість ґрунту. Мало хто думає. Всі думають про прибуток, а треба думати про ґрунт, а він дасть нам прибуток. Я такої точки зору і ми знову прийшли до того, що критерієм ефективності аграрного бізнесу буде не тільки прибуток. А буде і... родючість ґрунту. Так. А буде родючість, то буде і прибуток. Так. Так, ну це... і правильно спрацювати треба, щоб... Ну ще треба муху мати в носі, так що все треба враховувати. Але за цим майбутнє, за таким підхідом, я думаю, що майбутнє і ваш приклад, я думаю, заставить багатьох людей задуматись і тут, в вашій місцевості. Ну, вже знайомі... цікавляться те, що впроваджують. Так? Так. Бачите, тут різні форми редьки є. Є така, є така, є така. І всяка треба. Так. Тобто, яка має більше стебло і тонший корінь, і ця більш подібна, ну, це не дайкон, але подібна до дайкону, і проміжна форма. Ну, і більш дешевий варіант, ніж дайкон, якщо казати про насіння. І ще я хотів сказати, щоб оці компанії, які займаються сидральними культурами, більше уваги звертали на оці редьки, які в Європі виведені, які не зацвітають. Ми будемо мати більше термін вегетації. Термін вегетації і не заробляти їх, не припиняти вегетацію. Отам ми будемо бачити, в мене є покривні досліди компанії Раджеті, Франція, вони мені надали 7 ділянок, 6 чи 7, не пам'ятаю. Там будуть і з лаковими культурами, і з редьками пізніми, ранніми. Ну, там цікаво. Бачите, вика з бульбочками. Це яра вика. Яка нам теж накопичує азот. Навіть взимку процеси не зупиняються, так? Під час зими
і при роздушуванні бульбочок маємо червоний колір, тобто навіть і зараз. Тому не завжди треба призупиняти з цим. Тут збирати від суфле. Це нове поле. Так. І нові досвіди. Так? Так. Так. Це якась серед... межа, так? Тут так, межа по обробітку по приробці сидератів, так скажемо. Тут ми прикотковували своєю сівалкою Хоршпронто, тільки котками. А тут ми через півтора місяці вже приробляли рублячими котками від сусіда. Ага. Тому, ну, буду, як буду сіяти сою тут, то чи кукурудзу, ще не знаю що, то буду бачити, що по чому краще буде сівалка працювати. Чи по прикоткованому, чи по порубаному. Mm. Як... Тобто тут не рубалося, так? Да? Ні, тут не рубалося. Тут ми бачимо, повністю рослини лежать. Так, так, видно. Не порублені. Так. А там вони не дуже порублені. Не дуже порублені, бо... Ну, є, звісно. Ну, давайте так. Бо велика маса була. Ага. І не дуже, і редько перестояно не дуже рубає. Так. Тобто землі, до землі не доходить взагалі, так? Да? Да. Угу. І що, і там далі у вас теж щось є? Ну, далі взагалі ми не приробили. Поставили просто. Так. Але це все експеримент. Так. Так. А знаєте, який мені більше всього подобається експеримент? Який? От оцей, я нічого не робив. Це по-нашому, по-літтяйськи. Як природі. Там же ніхто не робить. Я думаю, що тут буде легше всього сіяти. Це моя суб'єктивна думка. І до весни воно все буде лежати тут у вас. Так воно все лежить, але соняшник не буде лежати. А соняшник як? Він впаде. Не бійтесь, не звертайте на нього уваги. Це взагалі не проблема. Ми сіємо по такому соняшнику осінню, а весною він дуже хрупкий. Бачите, дивіться, що ще мені не подобається в сидиратах наших, бо редька встигає кинути насіння. А ми маємо мати європейські сорти, які дуже пізно дають насіння. І от, щоб термін був вегетації більше. Ну, але тут і в основному і немає його. Воно тут не дуже сформоване. Ні, ну трошки є. Але воно, бачите, зелене, зеленкувате. Може, воно і не страшно. Ну, от тут видно, яка у вас була маса. Коли воно не порублено, тут дійсно цікаво. Так. Да. А це, що у вас тут? А це грунтовий профіль на семінарі. Це ми тут робили як той грунтовий профіль, що немає ущільнень. Бо раніше, як я їздив на семінари, десь ніж впирається в таку тверду поверхню і є ущільнення. То що ми тут бачимо, що коріннями пронизаний не тільки орний горизонт там 20-30 сантиметрів, а і підорний шар, бачите, коріння, тобто і дрібневе коріння, воно йде по всьому профілю ґрунту. Воно видно, як і волога йде по корінню вниз. Тобто, ви бачите, ниточки, і вони навіть на глибині метра є. Ну тут, бачите, в нас невеликий гумусний горизонт. 25-30 сантиметрів і все. Якщо орати вже на 35, то виворюється оця буквально жовта глина, як ми кажемо. Чи треба це робити? Та отож, чи треба. А дивіться, який він такий, що структурний, видно, як ви його колупуєте. Структурний і пронизаний коріннями, бачите, сидиратів. Ну тут же і черв'яки теж пронизують, видно. Ну так, да, черв'ячні ходи, бачите, і зразу темний профіль. Так, так, так.
Ну, це ми копали, бо компанія Суфле завжди робить такі. А, бо вони ж більш дбайливо, бачите, копали. І тут коріння рослин. Тут ми бачимо дуже потужну масу федерату, який нам покриває ґрунт. І що ще вам скажу, що тут не було ні грама внесено мінеральних добрив під цей сидират. І органічних теж. Тобто, якщо на інших полях ми давали курячий послід, то тут така біологічна активність ґрунту, що він виріс без краплі добрив. Ну, що може доказати, що земля має потенціал і без штучного удобрення. Воно нам родить, сидирата. Як щоб воно нам родило культуру? Все буде. Пане Михайло. Все буде. Вона вам родить ґрунт. Бачите, гриби навіть є. Гриби – це теж ознака здорового ґрунту. І от гриби. О. Ну, вони вже перегнивають. Ай, шкода, що не взяли. Не взяли цього. Бачите, нема ущільнень. Так. По цьому корінню потім поступає вода, змивів немає, і воно легко перегниває, бо ж це бобова культура. Боби. А це так покрито. Захищає нам від випаровування. Скажіть, з вашого досвіду, покривні культури – це дорого? Багато людей бояться витрат лишніх. Мені бухгалтерка підбивала затрати, і якраз покривні культури – це найменше, що нам потягнуло з затрат. Тобто не зрівнятися з мінеральними добривами, так? Ні. Під кукурудзу я робив витрати, то покривні... Ви купляєте готові суміші чи робите самі? Ми купляємо готові суміші, бо я не в силі, не в змозі виростити усі покривні культури, треба мати багато ділянок і завжди, як ми кажемо, на Волині бавитися з тим. Я бавлюся з бобовими додатками. Кормові боби, пелюшка, вика і люпин. Ви додаєте просто в суміші свої якісь, так? Так. А основу купляєте? Основу купляю, так. І це не так страшно по витратам, так? Як хтось вважає, що краще тільки якщо своїми займатися покривною культурою, тоді це має сенс. Ні, це не так страшно. Тож бачите, якщо отримувати такі врожаї по сої, по кукурудзі, то без мінеральних добрив затрат фосфорно-калійних, азот я застосовую під кукурудзу, під сою взагалі ні, то чому б і ні, чому б і не покривні культури. Але велика помилка наших аграріїв, що вони глибоко заробляють покривні культури. Їх, я вважаю, і європейська практика доводить до того, у нас тут є опади, ми можемо не заробляти глибоко, а лишати їх на поверхні ґрунту, і ґрунтова біота сама їх переробляє. Ви це бачите? Так, бачу. Ну, під сою я ж не заробляв жита. І оцей сидират, що ми бачили висотою 1.5 метра Міка Плюс, Мікозот, він теж приложений був до поверхні ґрунта, не зароблений. І працює, технологія працює. Великий респект тому, що ви робите. Тут ми на полі сидиральному під сою. Тут компанія Раджеті надала мені для дослідів покривні культури.
і ми їх посіяли. Ну, як завжди, в останній момент вже якби поїзд уходив. 23 серпня ми сіяли покривні культури. І тут ми бачимо, ліворуч це суфле, а отут вже почалися дослідні зразки від компанії Раджеті. То тут ми бачимо овес, редьку і Олександрійську конюшину, яка навіть не скрізь повимерзала. Конюшина Олександрійська однорічна. Це злакова така суміш, так? Так, більш на, натиск на злак. 40% тут. Норма висіву 18 кг на гектар. Друга суміш – це під кукурудзу. Це... я не сказав, там ще фацелія була. Ріпак, ріпа, овес і райграс. Ну, якщо ріпак ми бачимо, ось він ріпак. Ріпу теж ми бачимо. А це озимий ріпак? Чи ні? Я не знаю. Ага. Може і ярий. Може і ярий, просто бо він... тримається, да? Так. Овес теж бачимо, ну, але тут норма висіву 40 кг на гектар. Тут ми бачимо в цій сумі райграс, овес у нас змерз, райграс і ріпа, наша колишня дідівська ріпа, яку сіяли, а тут вона нам в вигляді сидирату. Ну це листкова, не коренева, а листкова, я думаю, ріпа. І що ми тут бачимо? Такий щільний покрив, що майже немає бур'янів. Тут зовсім немає нічого. Тут теж. Ні, є. Його дуже пригнічена, мабуть, ромашка. Ну і шансів ніяких не осталося. Так. Ну і плюс тут під таким ще шаром сидирату, покриву, тут ще в нас якісь процеси відбуваються, навіть ґрунтотворчі, я думаю. Якщо ми зараз не маємо лопати, але можуть і черви бути навіть в верхніх шарах ґрунту. Бачите, що ходи черв'яків. О, є. Оці дірочки – це ходи черв'яків. А черв'як нам зараз буде за міндобриво, за органіку і за деструктора. А як у вас настрій, коли ви от приходите на це поле, де ростуть покривні культури? Що ви відчуваєте? Я відчуваю, що біота працює і, значить, буде працювати ґрунт. Дай Бог не війна, то і ми будемо працювати. Ну, такі відчуття погляду в майбутнє, що за цією технологією майбутнє. Це зелена революція 2. Тобто ми використовуємо не хімізацію, а ми використовуємо силу землі, землі рослин, які нам будуть вертати той колообіг назад і вивільняти поживні речовини. Тільки треба навчитися цим користуватися. Не святі горшки ліплять. Мій досвід перший з сидиратами був дуже плачевний. Зійшло в 2016 році приблизно 30% сидиратів із-за посухи. Але на наступний рік сидеральне поле все одно показало свій гарний результат. Тому в мене не відбило бажання займатися цим. А що ви побажали другим аграріям, які ще не рішаються займатися цими покривними чи не займатися? Саме велика проблема чи займатися чи не займатися, їх таки посіяти в жнива. Одразу після комбайна посіяти. Бо якщо відкладати на потім, то воно затягується і не посіється. Тому головне почати, а результат прийде. Моя така думка. Це суміш підсоняшник. Фунгіредукс Sunflower. Тут редька, конюшина і фацелія. То редьку ми бачимо.
Конюшина. Ні, це конюшини не можна знайти. І фацелія вже вимерзла. Тут накопичувач, ну, азотна, якби то суміш. Гірчиця 55% і конюшина 45%. Ну, як на мене, то гірчиці тут забагато. Да. Бо норма висіву, дивіться, 18 кілограм на гектар, 9 кілограм гірчиці і 7 кілограм конюшини, то конюшина тут, ну, дуже постраждала від тіні. Да, видно, і закрила її, да, гірчиця? Тут ніби ця суміш дана для того, щоб накопичити азот. Але так як бачимо, що гірчиці є забагато в суміші, то конюшина є вона тут, але вона дуже в пригніченому стані. Я б тут, як на свій лад, зменшив би гірчиці. Але і остання суміш, редька, фацелія і салат латук – це боротьба з нематодою. Тобто це нематодостійка редька. Тут в суміші фацелія і латук. Ну, латук ми знаходили на семінарі, але зараз вже його не знайдеш. Дуже запах має такий. Ви тут проводили день поля, да? Так, суфле. Ага. Але проводимо, і мало хто долучається до посіву покривних культур. А ви знаєте, люба нова ідея, вона потребує мінімум 3 касання. Перший раз це все ерунда, другий раз в цьому щось є, а третій треба спробувати. Так що, а четвертий ви... вже вийшло, так? Так. Так що ви не зупиняйтесь і проводьте. І ваш приклад багатьох людей, я думаю, буде спонукати робити щось по-другому. І коли бачиш отаке, я думаю, це дуже цікаво. А яка вам суміш більше всього сподобалася? З Раджиті? Да. Ніяка. Ніяка? Чому? Тому що я більш прихильник бобових в сумішах, а їх тут мало. І крім Олександрійської конюшини нема нічого. А має ж бути люпин, має бути кормові боби, має бути вика, наприклад. Чому європейцям вику не закинути? Чи пелюшку? А що буде в цьому? Але тут непогані суміші, бо ми бачимо, якщо там, дивіться, тут редька і тут редька, але різні сорти. Так. Ця редька ніколи не зацвіте, навіть, я думаю, і в липневому посіві. Так, ну, так. Тобто після озимого ячменю. Тобто тут є великі плюси в цьому. І розщільнення йде робота. Так. А що тут буде після? Соя. От цікаво, якщо б потім зрівняти, як соя покаже себе на оцих різних ділянках. Це не, така можливість не, буде? Не. Чому? Комбайном зайшли, обрали одну ділянку. Або наші, вони посіяні по діагоналі, ці ділянки, до посіву. Я спеціально вже так вибрав. А-а-а. Ми сіяли... починали сіяти по діагоналі, щоб кукурудзу і сою вже сіяти напряму. Так. Ясно. Ну, можна би було б, але побачу, як мені вийде. Ну, але органічної маси тут достатньо, бачите? Так. І що цікаво, дивіться, пане Михайле, якщо там розріджена така маса і є падалиця, то тут редька, дивиться, навіть падалицю вигубила. Так. Майже. Так. Тут, де гірчиця менше, тут але є. Тут як одіяло вийшло. Бачите, отак воно буде сіятися. А, бачите, розумію. Ото стара колія від оприскувача, я думаю. Вон... Пане Віталій, ви знаєте, що наука потребує жертв? Може взяти, хоча б круг комбайном робити, і потім зрівнювати, скільки на круг, де більше буде. Я не кажу звішувати, бо далеко їздити. Саме гірше облік урожаю. То не гірше, а саме важче. Да. Бачите, скільки тут цікавих дослідів.
пан Віталій заклав. Дуже душа радіє, коли бачиш отаку роботу, і я представляю, як радіє ця земля, цей ґрунт. І навіть важко уявити, що ми в січні місяці бачимо отаку картину. Ми бачимо, що навіть такий підхід, коли не зупиняється вегетація осінню, зелені рослини в січні місяці. Це про щось каже. Ми бачимо бобові культури, які навіть в таких умовах не припинили вегетацію. Ми бачимо бульбочки на бобових, які продовжують свою роботу. Мені кажеться, робота, яку тут ведуть на цих полях, це робота з великим прицілом на майбутнє. І ті аграрії, які думають про майбутнє, я думаю, їм дуже корисно побувати у пана Віталія і познайомитись поближче з його практикою. Я думаю, така робота буде, треба починати на всіх полях, якщо ми думаємо про майбутнє.